Ну, я вважаю, що те, що відбувається, може, два чи три останні тижні навколо України, на її східних кордонах, це є реакція Путіна на дві речі. В більшій мірі реакція на кардинальну зміну позиції Сполучених Штатів Америки щодо російсько-української війни, в меншій мірі реакція на зміну позиції українського політичного керівництва і Зеленського особисто. Я погоджуюся, що Путін піднімає ставки. І він переслідує, на мою думку, дві цілі. Одна ціль – це випробувати Захід на предмет реакції. В першу чергу Сполучені Штати Америки. А друга ціль стосується України. Я думаю, що це є класична сторінка гібридної війни. Він демонструє рішучість напасти і вводить українське політичне керівництво в стан невизначеності, в стан страху. І ціллю дійсно є посіяти переляк і змусити без застосування військової сили Україну до певних поступок. Ось яка є загальна канва, на мою думку. А тепер, що є і чого нема? Я справді вважаю, що... що є з боку Росії? З боку Росії є угрупування, там, ну, за різними оцінками, 100-120 тисяч військової сили, що не дає вирішальної переваги. Є серйозна перевага в артилерійських системах, бронетехніці і точно в авіації. Є серйозне нагнітання інформаційне, що Україна готується напасти. І це зразу нас штовхає в прецедент казус Беллі, так, Гляйвице, як це зробив Гітлер. Тільки один нюанс є. Гітлер перед тим домовився з Сталіном. А з ким домовився Путін, щоб зробити казус Беллі? Так? Є підготовлена інфраструктура і плацдарми, це точно, вся розвідка – це відкриті дані. Але чого немає з боку Росії? Немає висування ударних угрупувань, цього немає, вони далеко від кордону, немає розгортання госпіталів і так далі, тому подібне. Тобто щось є, чогось нема. Що є з української сторони? Я все-таки, друзі, вважаю, що реакція української влади є в цілому адекватна. Адекватна і по дипломатичних каналах, і рішення парламенту, і закони, які дають можливість підготувати резервістів і підсилити армію, це є. Так? І в даному випадку я би не чіплявся ні Коломойського, ні Оману. Ну, це вже таке діло. Можна, звичайно, блохи вишуковувати, але поки що... Катару, ви сказали, Оману. Катару, перепрошую, Оман це мені... Раніше. З минулого року. Оман теж. І третя обставина. Що є з боку Заходу? Я вважаю, що шантаж Путіна вже отримав достатньо адекватну відповідь. Як вже говорив, є щонайменше 5 невійськових способів реагування Сполучених Штатів і 3 військових. Може більше, але я б нарахував стільки. Якщо говорити про невійськові способи, ну я просто переконаний, що якщо мова йде не про конфлікт низької інтенсивності і не про якісь додаткові провокації, які вимірюються, на жаль, загиблими нашими солдатами, а і саме широкомасштабне вторгнення Донбас, північніше Донбасу, Крим, то це моментально приведе до нафтового ембарго. Моментально. Це я не допускаю такого. Можливо, до відключення Росії від системи SWIFT, точно це похоронить Північний потік 2 і так далі. Тому ну, росіяни починають вже говорити, що треба створювати велику рубльову зону, де SWIFT не буде мати ніякого впливу. Хоча ми розуміємо, крім того, наскільки це в Сполучених Штатів Америки є ще два важелі, на яких вказують американські експерти. І це також відкриті дані. Перше, це російський державний борг, який становить 500 мільярдів доларів. Він рівняється золотовалютному запасу Росії, але ж вона не віддасть цього золота. І якщо поставити, і цей важіль точно буде вжитий. І кооператив «Озеро», друзі, найближче оточення Путіна, яке тримає свої гроші і нерухомість в західних банках і в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Ну, як ви думаєте, ну, то це моментально буде арештовано. І щодо військових моментів. По-перше, є попередження. Я вже не буду говорити, скільки факторів. По-друге, ми, і про це вже поляки пишуть в своїх засобах інформації, ну, там готується навчання НАТО. Але під цим приводом східний фланг НАТО, Балтія, Польща і навіть Румунія вже підсилилася і кількістю військовослужбовців, і кількістю зброї. І це озброєння може бути переміщено. Є авіаносна група 6-го флоту США в Середземному морі. Так, для прикладу, один авіаносець – це 90 літаків. Так? Це ж і приблизно 6-8 супроводжуючих суден. Їм навіть Чорне море не треба заходити. Якщо, наприклад, Росія би наважилася застосувати авіацію, у війні проти України. Так, там є нюанси щодо оголошення України безпольотною зоною. Але повірте мені, американці вже не раз демонстрували, якщо є відверте і грубе порушення фактом агресії міжнародного права, американці не будуть чекати рішення Ради безпеки ООН. Не будуть. Моє припущення, що не будуть. Сукупність тих факторів мене переконує.
на сьогодні імовірність не є надто високою. Це не означає, що можна розслаблятися. Але на сьогодні мова йде про шантаж і залякування України з метою змусити нас в черговий раз, як в 2014 році це Росія зробила, анексувавши Крим, здійснити за допомогою, на жаль, європейських партнерів ті поступки, які потрібні Путіну, без застосування військової сили. Але якщо Україна на них не піде, тоді імовірність військового вирішення може зрости в рази. Це правда. От ми всі зараз говоримо про зміну позиції президента Зеленського. Про це говорять на Заході, про це говоримо ми. І треба сказати, що так, хай із запізненням ця позиція міняється. І краще пізно, ніж ніколи. І ми помічаємо зміну і риторики щодо НАТО, і ми бачимо виразне прохання надати Україні ПДЧ, і вже не так стукаємо заглядати в очі Путіну і так далі, тому подібне. Це все є добре. Так само є добрими заклики до національної єдності. І я в даному випадку хочу звернути увагу на дві речі. Є очевидна суперечність між тим, що, і це стосується не тільки Зеленського, це стосувалося і Порошенка, між тим, що Україна і суспільство, і влада хоче в НАТО, а вони нас не приймають. І всі зрозуміють, чому нас не приймають. І ця суперечність на сьогодні є не розв'язувана. І в даному випадку я хотів би просто застерегти теперішнього президента і теперішнього влади від одної пастки, якщо хочете, помилки, яку не можна допустити. І, як приклад, я наведу один прикрий епізод з нашої новітньої історії, який треба мати на увазі. Коли було вкрай недбало використано вікно можливостей, яке утворилося. Насправді, ми могли отримати ПДЧ ще в 2006 році. В 2006 році, коли тоді, після Помаранчевої революції, склалася ситуація, коли Путін ще був не такий сильний, в нас опінія щодо України була добре, і від нас Західний світ і НАТО хотіли тільки одного – консолідованої позиції парламенту, уряду і президента. Що для цього треба було зробити? Для цього, після парламентських виборів, треба було скласти коаліцію нашої України, Б'юту і Мороза, трьох помаранчевих сил. В який спосіб мала скластися коаліція? Як відомо, тоді Б'ют, яка набрала 20% голосів, виставила вимогу Тимошенко прем'єр. Мороз, третя сила, виставив претензію, Мороз спікер. Все уперлося в небажання Ющенка дати Тимошенку прем'єрство. І відтак, чотирьохмісячна коаліціада завершилася тим, що ми профукали коаліцію помаранчевих сил, утворилася коаліція з Януковичем, і шанс на ПДЧ був втрачений. І коли ми в 2008 році постукали, вже було пізно. Так от я би дуже хотів, щоб теперішня влада, взявши риторику і попереднього президента, і Віктора Андрійовича Ющенка, не обмежилась тільки риторикою. Друзі, повинні бути дії. Якщо не буде дій, а буде просто електоральна, риторична фразеологія в надії сподобатись частині електорату, з цього нічого не вийде. Вікно можливостей утворилося зараз. Воно утворюється, я впевнений, що утворюється. І в даному випадку, коли президент України перед лицем російської загрози виразно просить план дій щодо членства, і йому у відповідь говорять, що потрібні реформи, то ця медаль також має дві сторони. Так, реформи потрібні. Але український президент також не повинен бути в ролі прохача. Бо, вибачте, румунам і болгарам дали НАТО, коли вони мали не менші проблеми, як Україна. Я вам скажу більше. Португалія після Салазара мала корупцію не ще більшу, ніж в Україні. Но їх прийняли, а потім комісари НАТО почали це викорінювати. Тому праві речники НАТО, коли говорять, що рішення щодо НАТО є політичним. І в даному випадку Україна в цій ситуації, яка зараз склалася, має просто бути більш напористою а. у внутрішніх реформах, б. в своїх дипломатичних розмовах з західними партнерами.